Зустріч польсько-українського форуму партнерства «Європейська дорога України та польський досвід» відбулася 11 грудня у Тернополі. Круглий стіл пройшов за участю польських експертів та представників тернопільського бізнесу, неурядових організацій, представників влади та навчальних закладів, журналістів. Перед нами дуже велика і довга дорога. Це тривала дорога, це дорога реформ, це дорога розвитку самосвідомості нашого суспільства. Це дорога усвідомлення того, що ми хочемо там бути і що ми можемо зробити для того, щоб нас прийняла європейська спільнота. Польща має великий досвід у проєктній діяльності, сфері економіки, енергозбереження, розвитку інфраструктури та багатьох інших, зазначили учасники форуму. Його використання відкриє нові можливості для України. Дуже цікавий досвід Польщі і обов'язково його треба застосувати в нас. Це розвиток дорожньої інфраструктури, взагалі транспортної інфраструктури. Важливим завданням учасники форуму визначають підвищення досвідченості молоді. Для цього пропонується обмін досвідом в галузі освіти на світовому рівні. Молодь повинна мати доступ до тих ресурсів, вона повинна вміти користуватися тими ресурсами, які є, які надає їй влада, це програми навчання, які надає їй бізнес, програми стажування, які надає їй громадський сектор. Це про тренінги, форуми, поїздки, програми обміну, міжнародні програми обміну. Використання європейського досвіду та загалом досвіду Польщі дасть можливість пришвидшити розвиток України, переконані чиновники. Ми багато вчимося в Польщі, але треба сказати, що вчимося не тільки на успішних прикладах, але й також на помилках Польщі. І це, як згадав мій колега Володимир, це така можливість зекономити дорогоцінний час, який дійсно у нас, якого у нас дуже мало.